Трагічні, а іноді й досить курйозні події. Це ми бачимо щодня у стрічці новин або у соцмережах. Іноді навіть самі стаємо свідками. Про кілька таких історій за останню добу розкажу просто зараз. Розпочну свій огляд із Вінниччини. Звичайний вечір у нічному клубі перетворився на сцену із бойовика. Троє молодиків відпочивали у розважальному закладі. До них підійшла інша компанія. Вони щось не поділили між собою і почали доводити свою правоту кулаками. А далі один із учасників дістав пістолет та почав стріляти по людях. Наляканий персонал одразу ж викликав поліцейських, а коли вони приїхали, запал молодиків стих. Стрілок та його друзі просто зачинилися у туалеті. Тож правоохоронцям довелося виламувати двері. Стоп! Коли ж пристрасті вщухли, правоохоронці побачили двох поранених чоловіків. Їм викликали швидку. Стрілка ж та його товаришів правоохоронці затримали, а зброю вилучили. Поліцейські кажуть, поки що розслідують цю справу як хуліганство. Але навіть за цією статтею чоловікам загрожує чималий строк – до 7 років ув'язнення. Можливо, за цей час вони навчаться спокійніше реагувати на конфлікти. Але слідчі ще з'ясовують усі обставини стрілянини. Наступна історія сталася також на Вінниччині. Поліцейські запідозрили жителя Погребищенської територіальної громади у злочині. Прийшли до чоловіка із обшуком і у помешканні побачили цілий арсенал пістолетів та набоїв. Але на цьому не все. Виявляється, що зброя саморобна. Чоловік самотужки її виготовляв, для цього навіть мав спеціальне обладнання. А своє помешкання вже давно перетворив на справжнісінький збройний цех. Зі старої та небойової зброї зловмисник власноруч виготовляв вогнепальну. Під час проведення обшуку у підозрюваного поліцейські вилучили обладнання, на якому він переробляв зброю у бойову, а також пістолети та набої. Для кого саме затриманий виготовляв зброю та що збирався із нею робити у подальшому, поки що правоохоронці це з'ясовують. Але вже пророкують фігуранту 7 років в'язниці за статтею «Незаконне поводження зі зброєю». Слідчі ж наразі проводять експертизу пістолетів та набоїв до них. Далі історія зі столиці. Те, що тут сталося, просто не вкладається у голові. Уявіть, під стінами акушерського відділення застрелився чоловік. Все сталося вночі на Харківському шосе на території першої лікарні. Працівники закладу кажуть, почули постріл, вийшли на вулицю, а там така картина. На порозі лежить чоловік у калюжі власної крові. Медики кинулися на допомогу, але було вже пізно. Медики одразу ж викликали правоохоронців та кажуть, підняли відео з камер спостереження, де чітко видно, як чоловік із дорожньою сумкою підійшов до дверей акушерського відділення медзакладу. На вході у відділення чоловік дістав вогнепальну зброю та поцілив собі у скроню. Смерть наступила миттєво. З вигляду загиблому приблизно 45-50 років. Що саме змусило людину піти на такий моторошний крок – це поки що з'ясовують слідчі. Попередніх версій наразі не озвучують. Далі перейду до небезпечних дитячих розваг, які ледь не завершилися трагедією. У Мелітополі ледь не потонула дитина. Компанія підлітків вийшла прогулятися до замерзлого озера у парку. Діти захотіли перевірити, наскільки ж міцна крига. І врешті одна з дівчат провалилася у крижану воду. Перелякана дитина ледь вибралася та ще якийсь час мокра з голови до ніг ходила по берегу. Дівчина була дуже розгублена, вона просто ходила парком уся мокра. А її друзі просто з цього сміялися. В якусь мить до компанії підійшла перехожа, вона намагалася хоч якось допомогти замерзлій дитині.
Снимай быстро кофту и одевай курточку, ты вся мокрая. Ничего, снимай, одевай куртку, быстро. Врешті дитина запевнила жінку, що живе неподалік, і побігла перевдягатися. Як бачите, в житті буває різне, та я щиро вірю, що невдовзі усі антигерої моїх історій отримають справедливе покарання. І, звісно, дуже б хотілося, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.